Передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років або без такого. Враховуючи, що він не має міцних соціальних зв'язків, не має місця мешкання у місті Южному та Одеській області, тому існують ризики того, що Жукоцький, перебуваючи на свободі, може незаконно впливати на свідків та потерпілих, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інше кримінальне правопорушення, може негативно вплинути на встановлення істини по кримінальному провадженню. Керуючись вимогами статті 40, 131, 132, 176, 177, 178, 181, 184, 194 КПК України, прошу застосувати до підозрюваного Жукоцького Едуарда Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Будь ласка, присядьте.